проблеми у будинку на проспекті Миру 76/1 почалися 6 років тому, коли з'явилися перші тріщини розміром з волосину у стінах, розповідає мешканка квартири на 5-му поверсі Наталя Могильна. За цей час, каже жінка, тріщини збільшилися до таких розмірів, що в деякі пролазить долоня. У нас дуже швидко тріскає дом і розходиться, по стояку тріщить, по капітальній стіні. І в кухні, і на полу. У мене двоє маленьких дітей. Я дуже за це переживаю. Дверима боюсь, щоб не стукнути, щоб стіна ця не впала. Якщо не буде зручне цього питання, я візьму дітей, чи піду до площі, чи вже будемо якось до Зеленського пана звертатися. Якось, щоб нас почули. Я боюся жити в такому аварійному приміщенні. Мешканка квартири, що на 3-му поверсі, Олена Сафонова, з сім'єю рік тому переїхала жити на дачу. Двічі на тиждень оглядає квартиру та навідує батьків. Вважає, проживати зараз у квартирі небезпечно. Ми переїхали в зв'язку з тим, що тріщини йдуть кожен день. І лягаєш спати, не знаєш, чи ти проснешся в своєму ліжку, чи мене будуть відкапувати. Чи буде мені чим дихати, чи не буде. Це страшно. Перекриваю воду, перекриваю світло і перекриваю газ. Тому що, наприклад, в стіні може лопнути труба і потече на сусідів. І так само з газом, ну, теж, щоб уникнути якихось несподіванок. І так само зі світлом. Впродовж останніх 2 років тріщини у будинку почали швидко збільшуватися, розповідає мешканка аварійного будинку Олена Поперечна. Каже, про проблему знають місцеві посадовці. Коли ми подавали заяву в тому році, нам, виходить, після заяви приїхала геологія. Вроді би почали щось відробити, все робилось і геологія бралася. Далі просто пішла тишина. З 1-го по 5-й поверх ці тріщини сквозні. І ми вже як люди переживаємо за своє життя, за своїх діток, щоб нам ці панелі не впали на голову. У грудні 2019 року експертом було визнано будинок непридатним для проживання та надано рекомендації щодо усунення проблеми, розповідає екс-заступник начальника управління житлово-комунального господарства Володимир Путін, який займався цим питанням. Каже, у лютому мав на руках готовий проєкт реконструкції. Експерт провели і визнали цей будинок аварійним з обов'язковим відселенням людей під час проведення робіт. Такий висновок був зроблений 16 жовтня 2020 року. І за цей час, відповідно до Кодексу цивільного захисту населення, ДСНС зобов'язано було вжити певних заходів з 16 жовтня. Тут не було жодного МНСника, не контролювала ситуація. Нам говорять, що на цей будинок замовлена додаткова експертиза. А яка підстава була? У будинку проводять повторну експертизу, результати якої мають повідомити до кінця цього тижня. Готову проєктно-кошторисну документацію передали на державну експертизу, каже начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Державної експертизи виникли зауваження до експертного звіту, якого виготовляв підприємець з Вінниці. На жаль, до цього часу ліцензована організація не надала відповіді на ті зауваження. Відтак ми не можемо отримати позитивний експертний висновок, що дасть можливість вже витрачати бюджетні кошти на ремонт цього будинку. Замовили в іншої експертної організації інший звіт, який буде відповідати всім ДБНам. Василь Новачок додає, чекають на висновок Держекспертизи, щоб провести тендерну закупівлю та розпочати роботу. Додає, будинків, де так інтенсивно збільшуються тріщини, які на проспекті Миру 76/1 в місті більше немає. Загалом будинки, на які час від часу виникають тріщини, є, але їх не можна вважати якимись тріщинами, які можуть призвести до аварійності. Ці тріщини виникають через те, що будинки 50 років тому будувалися без паль або якихось монолітних фундаментів, а на збірних бетонних конструкціях. Посадовець додає, на ремонт будинку планують з бюджету міста взяти 1 мільйон гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.